Корона переможниці! Аліні Бабі 24 роки. У конкурсі краси брала участь вперше. Розповідає, що наважилася на цей крок, бо прагнула гострих відчуттів. Перемогти, каже, не сподівалася. І навіть вболівала за іншу конкурсантку. Мені надзвичайно приємно, що і думка членів журі, і думка присутніх у залі співпали. Мене обрали і міс глядацьких симпатій, і міс Вінниця 2018. Прокинутися з цією думкою, з таким відчуттям піднесеності надзвичайно приємно. Аліна переглядає стрічку місцевих новин в інтернеті та рясніє інформацією про конкурс і переможницю. Не змовкає і телефон. Дівчина жартує. Отримала привітань більше, ніж у день народження. Водночас звучать і пропозиції. Завтра состоїться в офісі зустріча. Дуже би хотіли вас побачити на цій зустрічі. Як у вас з часом? Зможете ли завтра к нам під'їхати? Телефонували представники конкурсу «Міс Україна», запрошували на зустріч для подальшої участі безпосередньо у конкурсі «Міс Україна». Міс Вінниця розгортає подарунки, які отримала разом із титулом. Серед них – коштовне пальто, подарункові сертифікати і путівка за кордон. Отримала подарунок сертифікат на поїздку до Італії на 2 особи. Планую поїхати з мамою, адже вона мене підтримувала під час конкурсу і хотілося розділити радість перемоги з нею. Тепер Аліна готуватиметься до кастингу у конкурсі «Міс Україна». Крім цього, планує займатися благодійністю. У найближчих моїх планах є долучитися до волонтерської організації «Смайл». Це новостворена волонтерська організація у Вінниці, яка опікується дітками, які потребують допомоги. Ось я планую стати членом цієї організації. Також хотілося б допомагати тваринам, і моя з найбільших мрій – це створити притулок для бездомних тварин. Попри те, що титул «Міс Вінниця» додав Аліні нових справ, вона не збирається покидати свою роботу. Дівчина працює журналісткою та ведучою новин на нашому телеканалі. Катерина Мартич, Олександр Базюк, новини.